Ми пройшли червону зону. Черги на отримання вакцини від коронавірусу. І щоранку перевіряли статистику хворих. Бачили, як доводилося працювати тим, хто боровся із хворобою на першій лінії. Говорили з тими, хто допомагав розподіляти ресурси, щоб якнайшвидше подолати пандемію. І не лише її. Під куранти минулого року багато хто з нас загадав, щоб світ, у якому ми жили в умовному до, повернувся. І частково бажання збулося. Не силами чарівників, а руками реальних людей, які без вихідних та іноді навіть без сну допомагали нам пройти через страшні наслідки. Про висновки та перемоги у медичній сфері Одеського регіону говоримо з обласним департаментом охорони здоров'я. Наталія Вікторівна, те, що вимагає сьогодні найбільше уваги від департаменту, це саме пандемія. І давайте розкажемо, як департамент сьогодні бореться з коронавірусною інфекцією, що наразі маємо, які перемоги, з чим ще слід поборотися. Ну, на сьогоднішній день ми пережили департаментом всі і всім регіоном, і нашими 28 лікарнями саме третю хвилю, на яку ми й очікували на цей період. Вона дійсно була важкою, тому що люди були киснезалежними, і в нас були деякі проблеми з киснем, але на сьогоднішній день ми можемо відверто сказати, що ми пережили, і на 100% ми пройшли її з самими мінімальними втратами для нашого регіону. Хоча ми маємо, я не можу не сказати про наших 8 втрачених вагітних, також маючи нагоду, приношу співчуття сім'ям, де це відбулося саме не на такому халатному відношенні, в першу чергу, самих пацієнтів, тому що вакцинація розпочалась в лютому, і ми попереджували, ми про це говорили на всіх брифінгах, ми запрошували на вакцинацію. Да, дійсно, це було право кожного вакцинуватись чи ні, але люди мали продбати в першу чергу про своє здоров'я. В цю хвилю ми бачили, що в реанімації знаходились саме хворі, які не вакциновані. У нас немає померлих від вакцинації. Тому на сьогодні, да, є, будемо говорити, люди з хронічними захворюваннями, да, десь був анафілактичний шок на фоні цього, десь була така реакція на боязнь, да, було й таке, але це моменти всього лиш. Самим основним є те, що люди провакциновані, вони захищені. Як ми пережили цю хвилю? 24/7 працював весь департамент, і я всім вдячна за це. На сьогодні ми виконали абсолютно всі обіцянки, ті, про які ми говорили. Ми розгорнули, відкрили шпиталь на Ядово, не в повному обсязі, але ліжка працює, вже підведений кисень, ми маємо там орендовану 30-тонну діжку, яка має кисень на постійній основі, вона нас дуже, якби… Вона взагалі рятує, да, зараз ситуацію. Також ми влітку поставили 3 великі станції. Додатково це був на півночі Подільськ, Арциз і Березівка. Це станції, які надають самостійно, вже працюють на подачу кисню. Вони дуже нам допомогли. Також ми маємо Дунайську обласну лікарню, яка вже з того року, 21-го, працювала в повному обсязі з киснем сама, самостійно. Що ми маємо на кінець року? На кінець року ми маємо зараз встановлено, завтра буквально 3 станції ще достановлюються. Ми 6 станцій встановили і додатково кріоциліндри. Кріоциліндри – це Тарутіно, Білгород-Дністровськ, 2 двохтонники і Авідіополь. Встановлені вже на сьогодні. Це кошти з обласного бюджету, додатково кошти, субвенція з Міністерства охорони здоров'я, державні кошти. Також ми закупили безкоштовно тести та саме ПЛР-тести, середи під ПЛР-тести на посіви і тести швидкого обстеження. Це дуже важливо, тому що рання діагностика, раннє обстеження – це вже якби дає змогу швидше госпіталізувати хворого чи взяти під контроль сімейного лікаря.
Дуже почали працювати саме от останніх 3 місяці, включились в таку сильну роботу наші сімейники, за що їм дуже вдячна, вони почули і дуже багато вже було відпрацьовано саме хворих, якби вилікувано на рівні сімейної лікарі. Це дуже добре чути, адже ми багато різних ситуацій бачили, коли сімейні лікарі. Є ситуації мінусові, я це розумію, ми над цим працюємо. Нами були отримані 1200 концентраторів, ми їх роздали на первинку. Первинка на своєму рівні, якщо не використовувала, давали в стаціонари, ну, якби йшли на опередження, один одному допомагали. До речі, у нас сьогодні був селектор між лікарнями, нашими закладами, де лікарі мали змогу по телемедицині один одного подякувати. В таку важку хвилину вони дійсно в телефонному режимі, в ручному режимі ми всі один одному допомагали. У нас дуже активно йде вакцинальна кампанія, ми це бачимо. У нас менше госпіталізацій, звичайно. Але не можу не спитати, під туристичний сезон чи під новорічні свята ми бачимо, що ситуація з коронавірусом покращується. З чим це можна пов'язати? Ну, вірус пішов на спад, він мутує. Тому ми відносимося до цього, але ми відносимося серйозно до цього, не розслабляємося. Тому що лікарі всі в тонусі, і ми розуміємо, що десь на кінець лютого, березень, ми знову будемо зустрічати сюрпризи, і це буде. От. І сьогодні самим головним є що? Регіон повністю буде готовий із киснем, і ми закуповуємо медикаменти, які будемо мати в резерві. І засоби індивідуального захисту, у нас дуже велика гуманітарна допомога прийшла, і всі антисептики ми отримали гуманітарною допомогою. Це теж дуже важливо, ми забезпечили свої лікарні. На сьогодні ми ще й не згорнули наші лікарні. Нема розпорядження керівника робіт, тому 28 лікарень ще працюють. Хоча вже визначені 12 в очікуванні на січень місяць. Вакцинальна кампанія продовжується. Маючи нагоду, скажу, що 1-2 дали вихідні, і це підтверджено Міністерством охорони здоров'я. Але додатково ми маємо координатора по області, це Денисенко Оксана Вадимівна, яка очолюється. Ні, ну, вона очолює у нас громадське здоров'я, додатково у нас координує департамент охорони здоров'я всю вакцинальну кампанію. У нас є Сіруцька Юлія Володимирівна, яка теж відповідає по департаменту. Ну і я особисто. Вакцинація у нас кожного напередодні. Ми відправили на навчання 2 координаторів, які проведуть зараз навчання саме заочне і очне з нашими сімейниками щодо вакцинальної кампанії. Вони навчені ЮНІСЕФ в Києві прийшли. Графік департаменту дуже щільний. Розумієте, це той напрямок Одеської обласної державної адміністрації, де люди працюють майже 24/7. Наприклад, минулого тижня ми працювали на Волині, була дуже масштабна виїзна колегія МОЗу у Луцьку. Ми подивилися 3 заклади охорони здоров'я, саме волинське, потім день департаменти і знову відрядження на південь нашого регіону. Відпрацювали Болградський район щодо вакцинації, щодо контрактування закладів охорони здоров'я. В такому ритмі майже працює кожен, хто колись пішов працювати до департаменту. Команда сильна, з юристів, економістів, медиків. Інші інфекції теж нікуди не поділися, як департамент працює в цьому напрямку. Ми працюємо сьогодні з рутинними вакцинаціями, а саме у нас поліомієліт. Це є одна з основних, тому що тут вже нам не допоможе ніхто. Якщо нас вкриє таким захворюванням, як поліомієліт, да, то це, як говориться, пандемія буде зовсім легкою формою в цьому направленні. Також ВІЧ, СНІД, Центр значущих хвороб, працює в цьому напрямку. І у нас при департаменті громадському здоров'ю створені координаційні ради. Ми працюємо з Києвом, з Міністерством охорони здоров'я, з громадським здоров'ям, з центральним громадським здоров'ям. Тому якби всі інші інфекції, вони нікуди не ділись. Більш того, з нового року, саме 22-го, у нас вже не буде такого захворювання ковід. Це буде всі інші інфекції. Тому ковідного пакету не буде.
Розумієте? Що ми можемо зробити, аби забезпечити здоров'я громадян? Ми забезпечуємо, вносимо, внесли кошти, нам підтримали нас депутати, фінансову підтримку здоров'я Одещини під це. Забезпечили киснем себе, так? Додатково внесли кошти на закупівлю автомобіля, який будемо мати уже свій, щодо оснащення киснем з нашого заводу припортового, так? Ні від кого не будемо незалежні, це центр екстреної медичної допомоги закупить такий автомобіль. Також підготовимо платформи, ще дві 30-тонні кисневі поставимо бочки, які будуть з Ліндагаз працювати, так? Ну і додатково встановили обладнання в ковідних лікарнях, ЮВЛи, концентратори кисневі закупили, СІПАПи закупили зараз з резерву виділені кошти, медикаменти з резерву виділили кошти, тому ми готуємося до всіх інших інфекцій і до ковіда. Саме головне сьогодні – це медичний штат. Щоб у нас достатньо було медиків, наші медики мали дійсно такі, будемо говорити, достойні заробітні плати, щоб вони залишались у нас в країні, у нас в регіоні, щоб громади їм надавали житло, допомагали їм з цим питанням. І тоді ми зможемо надавати якісне надання медичної допомоги. Яка взагалі зараз ситуація з медиками саме у регіоні? Адже у місті, зрозуміло, люди працюють. Сьогодні, маючи таку якби інформацію, да, по нашим 7 районам, ми ці опорні лікарні, які створені за програмою «Велике будівництво», де приймальні відділення, де оснащення великим обладнанням, то ми забезпечили інтернами в цьому році. Дуже багато дітей залишилось. Також прикладом є, я зараз виїжджала, закуплені 3 квартири в Болграді для сімей медиків, для анестезіологів. Будинок і квартири 2. Також у нас Балта, от був мер, теж розглядає питання щодо житла для медиків, Березівка. Ну, якби медики залишаються зараз. Ну, я бачу, що пішов такий процес, і вони хочуть працювати, але мають бути у них дійсно заробітні плати і якби условія, да, і де жити. І тоді, я думаю, все буде гарно. Багато чого залежить не тільки від керівництва міст, департаментів, але й від людей, які працюють саме у департаменті охорони здоров'я, у обласному нашому департаменті. Скільки зараз людей працюють разом із вами? На сьогоднішній день 40. Вони лікарі, є лікарі, економісти, юристи, юрвідділ у нас, відділ стратегічного розвитку, де ми оптимізацію закладів проводимо, де ми готовимо наші проекти на сесію, де працюємо з депутатами. Є відділи, які відділ саме медичної роботи. Це сама така важка рутинна робота, де скарги. Ми від цього нікуди не дінемося. У нас є люди, які звертаються з проблемами, тому департамент, більш того, правило введене так. Ми не відписуємося. Ми набираємо номер телефону і вирішуємо питання людини, яка звернулася, якщо це ще можливо вирішити. На нас весь практически об'єм всього департаменту. Ми координуємо, контролюємо, приймаємо, отправляем, то есть у нас такая работа движения. И, в принципе, она и рутинная, естественно. Ну, у нас хороший коллектив, вот у нас хороший директор. Она всегда держит нас в тонусе, позитивно настраивает, ведет нас за собой, не дает нам падать духом, потому что из-за большого количества все равно, как ни крути, ты рано или поздно рабочее выгорание происходит. Но она всегда нас бодрит, всегда говорит, что мы молодцы, что мы можем, что мы должны, и по итогу мы справляемся. И, конечно, новогодние праздники заряжают, и ты хочешь быстрее справиться с работой, чтобы окунуться в домашнюю теплую атмосферу. Очевидно, что департамент працює 24/7, и вихідних у вас давно не було багато роботи. Розкажіть, як виглядає день директора департаменту? По-різному. Може розпочатись з селектора. По понеділкам ми йдемо на доповідь до губернатора, доповідаємо, що, як пройшло. Потім селекторна нарада з нашими закладами, обов'язково кожного понеділка ми проводимо.
Офіс президента у нас, щопонеділка ми йдемо теж на відповідь. А коли ви востаннє відпочивали? Ви пам'ятаєте взагалі? Кожного дня по чуть-чуть. Потрохи кожного дня, да. Розкажіть, як часто ви їздите у регіон наразі? Адже маємо програму президента «Велике будівництво», відкривається дуже багато об'єктів, у тому числі медичних закладів. Завдяки того, що я з 2008 року працюю в департаменті, тому для мене нового нічого немає. Я знаю кожне приграничне село. Відвідала кожну лікарню, і ковідну, в тому числі і нековідну, і приймальні відділення, і амбулаторії, і ФАПи. І, до речі, на тій неділі були ми в Болградському районі, де були на одному з ФАПів, де ми бачимо, що нам потрібні ремонтні роботи, і заміна автомобілів, і оснащення для такого ФАПа, тому що, маючи 1000 населення, люди є, живуть, мріють, і має бути найкраще надання медичної допомоги. Приїхавши до любого села, люди на нас очікують. Вони хочуть бачити керівника, людину, яка про них протурбується. Ну, ми максимально в цьому році, чим могли, допомагали абсолютно всім нашим лікарням, які віддалені від міста, ну, Одеса і по регіону. У нас на високому рівні Бессарабія піднялась, Ізмаїл, ви бачите, да, за цих 10 років останніх, тому що, будучи в 2009-му, я маю приклад і сьогодні, мені дуже приємно, це такі і Дунайська лікарня, і Софіанівська, і сьогодні на міська лікарня, саме міста Ізмаїл. Я дуже вдячна меру, який немало зусиль для цього приклав, щоб така була лікарня, вона буде повністю відремонтована, це дуже важливо, забезпечена фахівцями, я думаю, житлом фахівці будуть забезпечені на такому рівні. Також Софіанівська центральна лікарня, вона ковідна, своїми силами вони ремонтні роботи провели завдяки депутатів. На лікарню міську виділені державні кошти зараз на реконструкцію, це дуже важливо. Ну і перейду на північ, на півночі Балтська центральна районна лікарня, де мер живе цією лікарнею. Подільська центральна районна лікарня, яка війшла на 200 ліжок під ковід і вдало справилась, ви пам'ятаєте той момент, коли було дуже багато суперечок, але вони змогли. І станцію ми встановили там, і кисень на 100% проведений, і кисневі концентратори, і медиками забезпечені. Кошти йдуть за пацієнтом. Прийшов пацієнт, внесе його в базу, і за цим прийдуть кошти. Сьогодні у нас шпиталь ветеранів війни, да, він очний шпиталь, ми їх з'єднали, але про це ми не можемо не говорити, тому що це один з шпиталів, який отримав пакет реабілітації, паліативу, терапевтичний пакет. І за таким планом, як тільки ремонтні роботи другого поверху будуть завершені на 16-й, ми відкриємо вже реабілітацію. Тут ще в нас ковід, там відкриємо саме реабілітацію під ветеранів, воїнів АТО, сімей загиблих. Буде змога, у нас там закуплене реабілітаційне обладнання, встановлена станція киснева, в кожній палаті буде кисень. А саме не тільки в період ковіду, а в період реабілітації, в період паліатива кисень завжди потрібен. Маленька багатопрофільна лікарня має бути повністю забезпечена і киснем, і повністю оснащена обладнанням, ну і забезпечена штатом. Усе це потрібно фінансувати. Ми вже маємо бюджет на наступний рік. Що саме отримав департамент? Що будемо мати взагалі у сфері охорони здоров'я у 2022 році? Ну, ми подали програму «Здоров'я Одещини», туди ми внесли фінансову підтримку, забезпечення автомобілів під кисень, автомобілями під наші заклади додатково, додатково медикаменти, препарати крові, онкологічні. Програму нашу підтримали, але ще затвердження бюджету буде у першому кварталі, на першій сесії в 2022 році, тому ми вже будемо знати дійсно. Але ми бачимо, що дуже великі кошти виділені на державні саме програми. І ми максимально попрацюємо над тим, щоб максимально державні програми завести на наш регіон. Це дуже важливо, щоб використати. До речі, Департамент охорони здоров'я справився з усіма субвенціями. Ми жодну субвенцію не упустили в цьому році, в тому році. Нами були закуплені і обладнання, і автомобілі під сільську медицину, і телемедичне обладнання, і планшети, і тести, ну, все, що було виділено,
повністю освоєно. Більш того, я ще й просила додатково, давайте, тому що нам дійсно потрібно. От останні 5 рентгенів зараз на 2 робочих місця, ми їх закупимо і вони нам потрібні. Також були закуплені рентгени, ми надали в Болградську лікарню центральну, хоча вона не опорна, але вона працює і там дуже багато населення. Це район Болградський, Староказачий був рентген на 2 робочих місця, новий, от вони його встановлюють. Ну, Білгород-Дністровськ, мені дуже хочеться, щоб територія Білгород-Дністровського району, а саме місто Білгород-Дністровськ, це є туристичне містечко, ви ж розумієте, так? І дуже багато туристів, і які звертаються саме за наданням медичної допомоги, то хочеться, щоб вона була якісна і дійсно в таких, ну якби, відремонтованих і з обладнанням хорошим наших лікарнях. Давайте згадаємо той період, коли ви тільки прийшли у департамент. Що змінилося з того часу до сьогодні? Як змінилися ви? Змінилось дуже багато. В кращу сторону, тому що в першу чергу є команда адміністрації, є команда обласної ради, є команда департаменту. Вже 2 роки мій ідеальний вихідний – це просто побути вдома, полежати, ні з ким не розмовляти, просто набрати слухавку, нічого, щоб мій телефон не дзвонив, просто полежати та помовчати. Цю новорічну ніч я планую провести в кругу своєї сім'ї. Для мене такі свята, як Новий рік, Різдво, Пасха – це сімейні свята, і для мене дуже важливо провести ці дні з моєю родиною, яку я так рідко бачу. Я думаю, що у всіх працівників департаменту охорони здоров'я є втома, але є велика насолода від того, що ти прожив один день і з турботою про когось міг зробити щось позитивне для людей. І якщо ти зумів подарити надію на майбутнє або протягом одного дня тобі сказали декілька разів дякую, то, напевно, це велика нагорода. І люди, які займаються цією справою, повірте мені, займаються ради великого слова «дякую». Потрібно просто інколи зупинитися, проаналізувати, що залишилось за плечима. На жаль, деякі втрачають родинне тепло, родинний контакт, і потім приходиться наздолужувати вже в інший період, знаходити час для сім'ї, для дітей, тому що у нас всіх є сім'ї, є діти, які постійно чекають нас, які постійно раді якоїсь там лишньої минутки, хвилинки, щоб побути з нами. Але ми все залишаємо і йдемо працювати для того, щоб бути потрібним комусь, принести комусь радість, допомогти, врятувати життя, а інколи і подарувати здоров'я. Розпочинаємо з 4 кабінетів, сьогодні 20. Це дуже важливо, у нас є кімната відпочинку, де ми департамент мають піти і пообідати. Це те, що атмосферу з колективом підтримати. Для мене це дуже приємно. Я йду з хорошим настроєм на роботу. Зміна є така, знаєте, розумієте, і настрій міняється, і десь хочеться це все кинути, але при цьому я живу в цьому регіоні, тут мої діти, онук, і я хочу, щоб тут було якнайкраще. Тому що коли я їду до других регіонів і бачу, наскільки є гарно що показати, то мені хочеться показати в нашому місті. Окрім якихось глобальних проблем, які треба вирішувати, це які стосуються реформи, які стосуються пандемії, є щоденні проблеми, так, це вирішення госпіталізації, це робота з закладами охорони здоров'я, з керівниками охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я, це вирішення проблем з маршрутизацією пацієнтів, це вирішення проблем щодо оснащення лікарень, оснащення матеріально-технічної, покращення матеріально-технічної бази. Я порахував, у мене десь за день, за робочий день, це з 8 до 5 вечора, біля 80 дзвінків у мене відбувається, телефонних розмов. Так, це саме розмови, прийшов дзвінок, поговорили, вирішили питання. А щодо вихідних? Вихідні, ну, враховуючи той факт, що на період карантину, на період хвилі і одної, і другої, і третьої я був відповідальний за забезпечення закладів охорони здоров'я, визначених під госпіталізацію пацієнтів
хворих на COVID-19 за їх забезпечення киснем, то 24/7 я був на зв'язку. Ви завжди хотіли бути лікарем? Так, да, це моя мрія з дитинства. Які у вас мрії є сьогодні? І що можна сказати, як можна підбити підсумки вашої роботи за 21 рік? Ну, робота за 21 рік, вона... То, що були плани, виконано, але є моменти, де не до кінця. Я все ж таки маю ще січень-лютий, де мене почули вже люди і розуміють, що ми маємо щось зробити і довести все ж таки до ладу. Плани на 22-й рік, вони є дуже серйозні. Це дві лікарні третього рівня, обласна лікарня дитяча, обласна доросла, перинатальний центр. Це дуже основні три такі проекти, які ми маємо. Ми увійшли в реконструкцію і ми маємо це зробити на вищому рівні. Довести центр значущих хвороб і все ж таки може стане той день, коли відбудеться, і ми будемо мати інфекційне містечко, те, де ми маємо територію, і є плани, і перспектива, і мені хочеться також, щоб працював наш шпиталь для ветеранів, тому що це є одним з основних в цьому році, і держава виділила на це великі кошти, їх, вибачте, 440 тисяч, тому 44 тисячі ми тільки у нас у базі є. Медичні ветеранів і інвалідів, всіх, розумієте, і сімей загиблих. Тому мені хочеться, щоб наш шпиталь працював 100%, був забезпечений, гарний, з ремонтом, з благоустроєм, ну, відповідав абсолютно всім вимогам. Ну, а саме головне, це, щоб ми всі були здорові. А щоб ми були здорові, то це рання діагностика. Це кожна людина має піти і себе в сімейного лікаря задекларувати і пройти обстеження. Чим раніше ми пройдемо обстеження, тим менше ми будемо хворіти. Профілактика захворювань. Ну і реабілітація, вона потрібна після кожного перенесеного захворювання. Людина має пройти реабілітацію. Це дуже важливо. І те, що в нас сьогодні не вистачає, це саме не вистачає оцього паліативу, хосписної системи, яка є в усіх країнах Європи. І мені хочеться, щоб саме цей аспект був зроблений як можна гарно на вищому рівні, тому що наші вчителі, да, люди похилого віку, вони мають мати від нас повагу, і ми маємо і їм надати відповідну допомогу, так? Саме паліативну, таких людей дуже багато. Тому мені хочеться, щоб і такі заклади працювали.